Представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» передали офтальмологічне обладнання обласній дитячій лікарні. Це дозволить робити якісну діагностику та лікувати вади зору дітей нашого краю. Акція «Серце до серця» відбувається під гаслом «Я хочу бачити світ». Кошти на сучасне офтальмологічне обладнання збирали упродовж року. Відтепер ним користуватимуться в обласній дитячій лікарні. Приємно, що ми сьогодні маємо таку подію, коли люди можуть допомогти іншим людям, ті, хто має змогу, ті, в кого дійсно відкрите серце. Наша акція називається «Від серця до серця», вона все українська, відбувається у всіх містах. Департамент і управління в справах сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації долучається в міру своїх можливостей, сил до цієї акції. Дуже важливо залучити райони. Місто Тернопіль трошки простіше, люди знають, що таке волонтери, хто такі волонтери, в чому полягає робота цих людей. Ми залучаємо районні центри завдяки людям, які нам допомагають в районах, наші відділи, сектори молоді та сім'ї. Нам вдалося цього року зібрати суму коштів порядка 100 тисяч гривень. Цьогоріч до акції залучили до 500 волонтерів – учнів, студентів, представників молодіжних громадських організацій. Волонтери акції «Серце до серця» працювали у кожному районі Тернопільщини. Цього року ми проводимо вже 10-ту акцію. Вона буде присвячена збору коштів для реанімаційних відділень обласних дитячих лікарень. Тому прошу всіх волонтерів, всіх, хто бажає чимось допомогти, долучитись. Кожного року в Україні фіксують понад 300 тисяч захворювань очей серед дітей. Більшість патологій – це вроджені захворювання. Лікування ефективніше при вчасній діагностиці, кажуть лікарі. Від імені адміністрації, від імені нашої лікарні, від імені поліклінічного відділення, куди подарований цей апарат, вам низько поклонитися і подякувати за сьогоднішню акцію, тому що я її чекала вже і наші лікарі чекали це вже майже рік. Минулого року наше відділення отримало апарат для визначення патології слуху новонароджених. І дуже гарно працює апарат, на ньому вже обстежено більше тисячі дітей новонароджених. І також діток з 3 років, у яких є затримка психомовного розвитку і різні проблеми з психікою. Апарат працює, і цього року ми вже отримали новий апарат, рефрактометр. Це апарат, який буде допомагати визначити рівень порушення зору у дітей, зокрема, з 3 років. Новим офтальмологічним обладнанням в обласній дитячій лікарні діагностику проводитимуть безкоштовно.